Ще нещодавно росіяни на Донеччині мали семиразову перевагу над українськими військовими. Але зараз ситуація змінюється. РФ масово перекидає свої сили з Донбасу на запорізький напрямок. Це не накоплення сил для, там, допустим, наступлення на Запорожжя. Це закриття дірок. Адже російські війська, які раніше були на запорізькому напрямку, також масово перекидають на південь України, у Херсонську область. Тобто вони фактично на всіх участках приблизно вирівнюють ситуацію з нашими військами за счет перерозподілення усилий. Сили росіян значно розпорошені. Наступ у Донецькій області явно видихається. Але все ж таки окупанти обстрілюють Піски, Авдіївку, Мар'їнку. Там враг пытается при подвижной артиллерии наступать. Наше подразделение ведут маневры на оборону. Крайне сложная ситуация. Также бои продолжаются на направлении на Бахмут. Але все ж таки просування йде дуже повільно, при тому, що війська РФ ще навіть не дісталися найбільш укріплених позицій українських військ на підступах до Краматорська та Слов'янська. Задекларована, заявлена з такою помпою битва за Донбас, вона для них заходить в глухий кут. А Путін при цьому опинився перед дилемою, або й надалі намагатися захопити усю Донецьку область, або перекидати сили на південь, щоб перешкодити українській армії піти у контрнаступ у Херсонській області. Росіяни постали перед реальною загрозою втратити Херсон. Судя по всьому, вони вибрали Херсонську область. То ли там защищаться, то ли защищаться, нападая, скажем так, да? А наступление границ Донецкой области, очевидно, у них отложено. Саме на Херсонщині росіяни збирають величезну кількість військ та техніки, кидають туди залишки своїх найбільш боєздатних підрозділів. Помічено 35-та загальна військова армія Східного округу, тобто це така їхня основна сила. Саме цю армію вони використовували під час наступу на Київ, на Київщині в лютому цього року. Тобто для них це така, так би мовити, основна їхня ударна група. Війська росіяни на Херсонщині перекидають і на правий берег Дніпра через дамбу Каховської ГЕС. І, судячи з усього, вони збираються не лише обороняти свої позиції, а й наступати. В районі Херсона і Нової Каховки росіяни зосередоточили всі батальйони тактичної групи десантні військ, які взагалі, в принципі, беруть участь в так званій спеціальній воєнній операції. Тобто кількість сил і средств, предназначених для атаки. Росіяни хочуть наступати на Кривий Ріг та Миколаїв. Вони зібрали для цього близько 30 батальйонно-тактичних груп. Про це заявив радник голови Офісу президента України Олексій Арестович. За його словами, завдання окупантів – бути готовими до якнайшвидшого наступу – до 6 серпня. Але й позиції української армії на півдні досить сильні. Усі опитані нами експерти вважають, військам РФ не вдасться взяти ні Миколаїв, ні Кривий Ріг. Ці міста добре укріплені. Очевидно, и даже попытка наступать на юге с большой долей вероятности тоже может превратиться в такое вот позиционное топтание или медленное продвижение. Росіянам не вистачатиме боєприпасів та палива. Через проблеми з логістикою українська армія навмисно пошкодила для цього Антонівський міст та залізничний міст поряд із Херсоном. Правий берег Дніпра повністю під вогневим контролем ЗСУ завдяки системам реактивного вогню «Хаймарс». Найближчими днями має розпочатися велика битва за Херсонську область. Тактика наших збройних сил полягає в тому, щоб утримувати свої позиції, витягувати ворога на себе і поступово перемелювати їхні сили. Коли сили у росіян закінчуватимуться, розпочнеться так звана окопна позиційна війна, прогнозують експерти. Фронт не рухатиметься, а українські війська підуть у контрнаступ, коли матимуть достатньо озброєнь від західних партнерів. Останні тижні ЗСУ крок за кроком звільняли Херсонщину, вже деокупували близько 50 населених пунктів. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть у коментарях, а якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним із друзями.